У пошуках кадрів поліція Прикарпаття запрошує на роботу охочих стати правоохоронцями. Конкурс оголосили на дві спеціальності. Йдеться про посади поліцейського сектору реагування патрульної поліції та водія. На кожну набирають по 10 осіб. Робота позмінна – доба на службі, далі – два вихідних. Поліцейські водії – це водії слідчо-оперативних груп. Тобто вони входять в склад слідчо-оперативної групи, і коли на лінію 102 поступає повідомлення про вчинення якихось кримінальних правопорушень з ознаками правопорушень кримінального характеру, виїжджає слідчо-оперативна група, водій, він повинен у безпеці в найкоротший термін доставити слідчо-оперативну групу до місця події. В свою чергу, поліцейські сектори реагування патрульної поліції – це аналог патрульної поліції, яка в нас в Івано-Франківській області є. Тільки ці посади оголошуються у районах наших. Щоб взяти участь у конкурсі, необхідно зареєструвати на сайті управління Нацполіції. Далі кандидата запросять на тестування, де він має підтвердити знання законодавства та пройти завдання на логіку. Відтак обов'язковий медогляд, здача нормативів з фізичної підготовки, психологічний відбір і співбесіда. Правоохоронці відзначають, особливих вимог до претендентів немає. Головне – загальна середня освіта, посвідчення водія категорії Б, хороший стан здоров'я та мотивація до роботи у правоохоронних органах. Ми, в свою чергу, обіцяємо хорошу теоретичну і практичну підготовку під час навчання на курсах первинної підготовки. Потім в подальшому вони будуть мати змогу удосконалюватись під час проходження служби в системі службової підготовки. Ми постійно щотижня стріляємо, займаємося фізкультурою, тобто кандидати мають змогу удосконалювати свої фізичні навики, так само і навчатися, тому що у нас і лекції читаються, навчання відбувається. Зарплату поліцейським водіям обіцяють від 9450 гривень, поліцейським секторів реагування патрульної поліції – від 10800 гривень. Взяти участь у конкурсі претенденти можуть до 25 лютого. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.